Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Чи живий Путін, або перефразуємо, чи може бути дієздатним і бодай щось вирішувати в оголошеній ним війні живий Путін? У президента України є певні сумніви, а от що безсумнівно, це зростання військової підтримки з боку наших західних партнерів. Ця війна може завершитися лише нашою перемогою, тож у наступні тижні та місяці ми отримуватимемо дедалі більше потрібної техніки та озброєння. Про ще не атакамс, але дуже приємний сюрприз для окупантів від США. І про Лукашенка, який дуже чітко усвідомлює свої перспективи у разі відкриття нового білоруського фронту. Дивіться хроніку подій 330-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Поступок Кремлю і так званого мирного рішення не буде. Буде лише перемога України над Росією і повернення всіх окупованих територій. Але ворог ще має шанс забрати свої війська і врятувати певну кількість загарбників. Про це під час виступу на українському сніданку у Давосі говорив Володимир Зеленський. Президент України наголосив, усі заяви Москви про бажання переговорів – лише заяви. Адже всі спроби визволити українські території дипломатичним шляхом в попередні роки зазнали фіаско. Та й взагалі є певні сумніви, що сам кремлівський карлик взагалі досі існує та щось насправді вирішує, а не вправно записує свої звернення на тлі зеленого екрану. Прірва між нашими державами велика, глибока. Але ми всі повинні усвідомлювати, що прірва ця, вона не штучна. Її вони викопали. Саме Путін стоїть з цією лопатою і залишиться з цією лопатою в історії світу. І сьогодні я не зовсім розумію, з ким говорити і про що говорити. Я не впевнений, що той президент Росії, який іноді з'являється телевізійний, я зрозумію, на Хромакеї, так, десь він з'являється. Я не зовсім розумію, що це він є. Я не зовсім до кінця розумію, що він живий. Або це він приймає рішення, або хто там приймає рішення, що за коло осіб. Мені здається, спочатку Росія повинна знайти когось, а потім запропонувати щось. Росії нічого запропонувати, крім впертого повторення, що і їх тимчасова федерація, і Путін особисто досі існують. І Україні потрібно прийняти цей факт. Але якщо така впевненість у Кремлі, навіщо тоді на дахи московських багатоповерхівок під огляд усіх охочих встановлюють зенітно-ракетні комплекси «Панцер»? Що же произошло? Відповіді з Москви не буде. Утім, будуть певні натяки від наших західних партнерів. Видання «Політіко» повідомляє, що в новому пакеті військової допомоги від США Україна отримає високоточні ракети GLS-DB. Їх можна запускати з «Хаймарсів», а дальність влучання таких плануючих бомб становить близько 150 кілометрів. Це, звісно, не 300-кілометровий атакамс, але військовим об'єктам ворога в Криму та й на інших тимчасово окупованих територіях варто вже починати непокоїтися і переглядати заборону на куріння у невстановлених місцях. Від США нові ракети, а від Великої Британії вже перевірені. Сполучене Королівство передасть ще 6 сотень ракет «Брімстоун», які можуть точково вражати ворога на дистанції до 60 кілометрів. Данія оголошує про посилення парку артилерії ЗСУ кількома десятками французьких САУ «Цезар». Уряд Швеції ухвалює передачу 500 БМП та самохідних установок «Арчер». І всі наші партнери свідомі того, навіщо це роблять. Не лише Швеція вважає, що Україна в прямому сенсі бореться за свободу всієї Європи. Це одна з головних причин, чому так багато країн докладаються, щоб допомогти Україні. Моральна підтримка важлива, але також важлива і наша спільна безпека. Я усвідомлюю, що це складні рішення, але я також впевнений, що всі країни зараз здолали великий шлях саме тому, що перемога України
України у цій війні має практично невимовне значення. Нове озброєння наблизить перемогу, але за цим озброєнням стоятимуть люди. І саме наші захисники щодня працюють над визволенням всієї України. Минулої доби демілітаризовані ще 760 окупантів, також знищено ще 6 російських танків, 10 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем та 7 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 6 безпілотників та 1 гвинтокрил. А як на ближній дистанції втрачають свої нікчемні життя, окупанти десь біля Креміної, що на Луганщині, показали військові спецпризначенці із ССО. Даю 2. Ворог втрачає на передовій і готовий втрачати у тилу. Як повідомили у моніторинговій групі «Білоруський Гаюн», під час польотів Міг-31К носіїв гіперзвукових ракет «Кинжал» в одного з винищувачів загорівся двигун. На жаль, вічного польоту побажати російському пілоту ще зарано, адже літак здійснив екстрену посадку. Спостерігачі кажуть, це той самий борт, який за невідомих причин загорівся на білоруському литовищі 25 грудня. А те, що горіти у Білорусі може і в інших куточках держави, розуміє і тамтешній диктатор. Лукашенко і надалі намагається сидіти на 2 стільцях. І навіть під час розмови з сумною кремлівською конякою Лавровим почав завуальовано натякати, що дуже хоче зберегти нинішню ситуацію, в якій ЗСУ поки що не б'ють по його території. Звісно, для відведення очей приплів невідомих західних провокаторів. Они пытаются и Украину использовать против Беларуси. Но что меня поражает и приятно удивляет, Украина пока держится. Она на провокации против Беларуси не идет. Але ситуація може стрімко змінитися, якщо у Лукашенка забракне мізків, і він виконає всі вказівки з Кремля. Невтішні перспективи білорусів уже доволі однозначно пояснювали наші бійці на кордоні. Але тепер маємо розлоге пояснення. Всім салют, користуюсь моментом, знімаю грозу Білорусі. Шульц, поздоровайся з підписником. Покажи свій жест. Слава Україні. Нас воно вже отак всіх заїбало. Да. Шульц просто показав білорусам, що в нас своєї бульби по горло. Олексій Пасак, 5 канал.